Максим Поплавський працює в цьому ресторані в середмісті Хмельницького з весни 22-го року, відколи переїхав зі столиці на Хмельниччину. Про час, коли довелося покидати рідний Київ, розповідати не хоче. Каже, перебралися на Хмельниччину всією родиною. Батьки були в окупації, ми після цього вже переїхали разом всі, бо вони під Києвом знаходились, в село Богданівка, і там вже вона була окупована. Вона була окупована десь 2 тижні. Слава Богу, що всі живі, все нормально. Себе Максим не вважає переселенцем та каже, ніякого особливого ставлення до себе ніколи не вимагав, бо може працювати і забезпечувати родину. Адміністратор розповідає, 26-річний шеф-кухар прийшов до них на роботу, коли в ресторані критично не вистачало працівників. Багато персоналу пороз'їжджалося. Це така стресова ситуація була. Спочатку всіх вразив його дійсно вік, що він такий молодий. Ми очікували, що прийде вже старший, такий, ну, вже доволі старший чоловік, але Максим одразу показав свою таку силу. Він зібрав сильну команду, він міг її втримати і до сих пір тримається хлопців, які чудово працюють. Сьогодні хочу порекомендувати вам найсмачніший, найніжніший вам бізнес. Рекомендую. Це шеф-кухар ресторану розповідає відвідувачу про страви, які можна тут скуштувати. Кухар каже, виходить з кухні до зали часто поспілкуватися з гостями та презентувати блюдо. І це одна із новинок закладу, каже адміністратор Юлія. Максим дуже часто вводить різні новинки. Він дуже полюбився нашим гостям. Його вав подачі з різними елементами шоу-кітчен. Також полюбилися гостям. В нашому меню також з'явилася страва від нашого шеф-кухаря, яку він сам презентує. Він приходить до гостей, спілкується з ними, розробляє дану страву, розказує про неї. Тобто наші гості його люблять. Першу серйозну страву теперішній шеф-кухар приготував, каже, в 11 років. Ще з самого дитинства хотів стати кухарем. Мені 27. На кухні працюю 12 років. З них на посаді шеф-кухаря вже 7 рік. Першу страву я приготував в дитинстві в 11 років – це котлети по-київськи. А в 12 років вже смажене морозиво готував, рецепт якого дізнався у ресторані. А це шеф-кухар разом із підлеглими готує велетенський тартар, з якого потім насмажать бургерів для пацієнтів військового шпиталю. Крім телячої солодкої вирізки, яку ми будемо нарізати кубиком, будуть ще входити в цей тартар в'ялені томати, цибуля, корнішони, чилі-перець, маринований лук-лотос, каперси, рукола, пармезан, бальзамічна чорна ікра, соус діжон на основі французької гірчиці. Максим каже, Хмельницький – гарне місто, але він любить свій рідний Київ. Я все життя прожив в Києві. І іноді, коли їжджу в Київ, в мене дуже велика ностальгія, хочеться повернутися. Але з іншої сторони, тут теж непогано. Місто маленьке. Просто дуже кардинально різні міста, і просто там і родичі, і друзі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.